Якщо колись хтось небудь мене запитається, щоб я задав про свій самий щасливий момент в житті, я розкажу йому про свій півфінал. Слава, ти маєш зробити вибір. А я візьму обох. Такого в нашому шоу ще не було. Це фантастика! Емоції просто переповнювали, і тільки вже на другий день я зрозумів, що потрапив до фіналу. Для мене він фаворит номер один. Все, про що я мріяв, починає збуватися. У мене зараз вчора була така одна розмова, де я дав відмову своєму контрактові в Європі. Я сказав, що ви знаєте, я хочу далі тут боротися. Або зараз це треба робити, або це вже ніколи не зробиться. Треба брати свою мрію голими руками. Я абсолютно не представляю, как ему хотя бы повторить полуфинальный успех. Просто уж слишком хороший номер был в полуфинале. Самое найважче будет попереду. Але є пару таких думок, які дуже хочеться реалізувати. У него обязательно должен быть какой-то козырь в рукаве. И я очень надеюсь, что он у него есть. У фіналі я хочу зарати так на скрипці, якщо ніхто ніколи не грав. Буду дивувати, шокувати, буду робити шоу, буду робити. Його скрипка здатна розбудити будь-яку стихію. Зустрічайте, фіналіст головного шоу України Олександр Божик. Thank you.
Олександр Божик на сцені шоу «Україна має талант». Олександре, я не знаю, як у глядачів, у мене просто відібрало мову. Це фантастика, грати одночасно на двох скрипках. Молодець. Владе, я знаю, що ти сумнівався, що Олександр щось зможе зробити у великому фіналі, щоб могло тебе вразити. Ну, що скажеш, брат? Я був не прав. Признаюсь, Саш. Дякую дуже. Удивил, не то слово, не то слово. Сегодня, по-моему, достаточно сильный финал, но ты в нем далеко не самое слабое звено, далеко. И от выступления к выступлению меняется количество струн, уже теперь меняется количество скрипок и смычков. Не меняется только одно, это твоя игра, филигранная, высококлассная. По-моему, со своим инструментом у тебя полное взаимопонимание. Вы слышите, понимаете, чувствуете друг друга. И это не может не нравиться, не вызывать уважения у всех. Дуже дякую. Браво. Слава. Сподіваюся, Саша, я тебе не залишив байдужою. Конечно, Саш, огромное спасибо за выступление. Получили настоящее удовольствие. Это во-первых. Во-вторых, что говорить, перед нами настоящий шоумен. И я не ошибалась, когда говорила, что все-таки есть таки козырь. Он есть, и настоящий шоумен знает, когда его достать. Я поздравляю, выступление прекрасное. Более того, я хочу поздравить, наверное, украинского зрителя, который имеет возможность посмотреть высококлассное шоу в исполнении своего земляка. Это очень многого стоит. Поэтому, Саш, оставайся дома, тебя здесь любят. Добре, дякую. Ігорю, Олександр був одним із твоїх фаворитів. Чи не розчарував він тебе сьогодні? Ну, він і залишається ним. Саша, ну, твоя жива скрипка, вона абсолютно резонує з моєю душею. Я досить стримана людина, навіть серед нас трьох, але я отримав справжній екстаз. Я в шоці. Дякую. Я хотів піднятися, не зміг. Ногу відібрав, дві ноги відібрав, не знаю. Я бажаю тобі успіху не лише на нашій сцені, а й за кордоном. Я хочу, про тебе дізналися всі. Класно. Дякую дуже. Якщо і вас зачарувала скрипка цього хлопця, насилайте смс кодом 04 на номер 7766 одразу після відкриття ліній для голосування. Тільки так Саша матиме шанс перемогти у другому сезоні нашого шоу. У вас буде тиждень, аби зробити свій вибір. І на рахунку буде кожен ваш голос. Пам'ятайте про це. А це був Олександр Божик.